8 вечора в Україні. На Інтері час підбивати підсумки. Сьогоднішній день матеріали кореспондентів подробиць у студії. З вами я, Олександр Васильченко. Дивіться у випуску. До бою готові. Українські військові провели масові навчання в зоні ООС. Ексклюзив подробиць. Навчання працювати в екстремальних умовах. Черкаські поліцейські пройшли медичний вишкіл. В очікуванні сенсації в США допитали екс-главу ФБР по справі Клінтон і втручання в американські вибори. Сигнальними ракетами та запалювальною сумішю на поліцейських. Францію знову накрила хвиля протестів. Бойовики 8 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. Один боєць був поранений. У той же час Росія продовжує нарощувати свої десантні сили в Азовському морі. У цих умовах українські військові відпрацьовують можливі сценарії протидії одразу по декількох напрямках. Руслан Сміщук разом із командувачем ООС Сергієм Наєвим побачив, як все відбувається на власні очі. Ранок, домінуючі висоти над Широкінем, розбите селище, як на долоні. Саме звідси командувач ООС Сергій Наєв починає перевірку готовності приморського напрямку. Додаткових сил і засобів на посилення немає потреби. На даному етапі потреби немає. Прийняв. Невдовзі на підступах до селища починається черговий обстріл армійських позицій. Зараз ми чуємо якусь стрільбу. Зараз проходять обстріли. Черговий раз підказує те, що противник знову ж провокує, обстрілює наші позиції. Хоча напружуватися ситуація тут починає вночі. Активна більшість обстрілів триває в вечірні години. Тоді після того, як виїжджають представники ОБСЄ з зони відповідальності, тривають провокаційні обстріли. Ну а що розвідка там? Чи немає там скупчення техніки? На сьогоднішній день немає. Це один із потенційно небезпечних напрямків для захоплення ворогом Маріуполя. Ми розглядаємо декілька сценаріїв наступу російсько-окупаційних військ. Одним із загрозливих напрямів є Новоазовськ, Маріуполь. За даних погодних умов будуть широко використовуватися асфальтові покриття. Дуже важливо тут, на цій місцевості, організувати роботу всіх складових. А найкращою якраз і є ця траса, що йде з російського кордону до Маріуполя. Після перевірки підступів до міста командувач ООС пересувається до порту. Звідси на патрулювання виходить корабель маріупольського загону морської охорони «Донбас». Крізь крижані поля Азов вже починає замерзати. Корабель йде вздовж узбережжя. Наразі блокада українського Приазов'я частково знята, Маріупольський порт працює. І якщо ви подивитесь ось туди, там ви побачите на якорній стоянці два суховантажника. На даний час судна, які блокувалися в Керченській протоці, розблоковані. За останню добу 5 суден зайшли в Маріупольський порт. Командувач розповідає, за час ООС росіяни двічі входили в 12-мільну зону. В першому випадку була висунута артилерійська батарея, наведена на відповідний корабель і була передана вимога щодо покидання меж президентської лінії. Так само вчинили і другого разу, коли була піднята пара літаків бойових, які здійснили обльот навколо зазначеного військового корабля, який також негайно покинув президентську лінію. Наразі акваторія від росіян вільна. Ворожі десь сюди спостерігаються? Не виявлено. Не виявлено. Після того командувач переїжджає до одного з резервних підрозділів швидкого реагування. В них надважливе завдання. Якщо буде така дія зі сторони Російської Федерації, відбити висадку, тобто не дати висадитись десанту противника на узбережжі. Підрозділ отримує завдання та швидко висувається до зазначеного квадрату. Підсумовуючи перевірку сил приморського напрямку, Сергій Наєв повідомляє, що зараз росіяни підвищують кількість свого десанту на Азові, тож українські військові теж готуються. Сили, які призначені для протидесантної оборони, вони в достатній кількості для того, щоб відбити повністю морський десант противника з урахуванням тих засобів морської піхоти і плавальних засобів, які є у Російській Федерації в районі Азовського моря, навіть з урахуванням посилення, яке здійснюється прямо зараз. З Приазов'я Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».
Ситуацію на Донбасі та в Азовському морі обговорили президент Петро Порошенко та сенатор США Рональд Джонсон. Український президент подякував Сполученим Штатам за підтримку нашої держави і наголосив на негайному звільненні українських моряків та трьох захоплених суден. За словами Джонсона, Сенат та Конгрес США засуджують дії Росії в Азовському морі. Окрім того, співрозмовники погодили майбутні спільні дії проти РФ. Зокрема, посилення санкцій та дипломатичний тиск на Росію. З одного боку, ми захищаємо нашу землю, наших людей, нашу армію, яку ми створили упродовж останніх 4,5 років. У той же час ми захищаємо свободу і демократію, право людей на вільні та справедливі вибори. Це також цінності, які ми захищаємо всередині нашої країни та на кордонах. І в цій ситуації ефективна координація з нашим найбільшим партнером США для нас життєво важлива. І я дуже дякую за те, що ви нас підтримуєте та просуваєте нашу боротьбу за свободу, демократію та реформи в Україні. Я приїхав сюди лише з однієї причини – показати підтримку не лише Сенату чи Конгресу, не лише адміністрації президента, а й усього американського народу. Ми засуджуємо те, що зробила Росія, і запевняємо у нашій підтримці українського народу. Резолюція, яку я запровадив, підтримало 55 сенаторів. Єдина причина, чому не 100, у нас просто закінчився час. Ми хотіли, щоб її прийняли якомога швидше. У нас лишалося лише кілька годин. Підписати указ про припинення дружби з Росією вже у понеділок пообіцяв Петро Порошенко. Крім того, глава держави підпише закон про надання борцям за незалежність України у 20-му столітті статусу учасників бойових дій. Про це президент повідомив під час урочистостей з нагоди 150-річчя заснування товариства «Просвіта» у Львові. В припиненні нарешті дії договору про так звану дружбу з Росією. Відповідний закон я вніс до Верховної Ради, він також позавчора був проголосований і в понеділок мною буде підписаний. Ми з вами спільно розуміємо, що лише членство в Європейському Союзі та НАТО незворотно і остаточно гарантує нашу з вами незалежність від Росії. Але, на жаль, це чітко розуміють і наші вороги. І тому вони планують реванш на президентських і парламентських виборах. Для чого? Щоб заблокувати наш рух до Європи. Українці, які опинилися в зоні конфлікту на сході країни, потерпають захисту своїх прав. У Верховній Раді під час заходів з нагоди 70-річчя проголошення загальної декларації прав людини нардепи вкотре наголосили, що більше півмільйона дітей з Луганської області та Донецької областей потребують гуманітарної допомоги. Нагадаю, за приблизними даними, майже 500 тисяч людей зараз проживають на лінії зіткнення на Донбасі. Сьогодні декларація по правам чоловіка, можна сказати, не розпространяється на людей, які залишились на неконтролюваній території. По многим статьям эта декларация не работает относительно людей, которые стали переселенцами. Наша главная сейчас задача – это на всех возможных площадках доносить информацию о нарушении прав человека в Украине. У Запорізькій області без опалення можуть залишитися лікарні та школи через дії «Нафтогазу», який не дає компаніям-постачальникам блакитного палива. Як наслідок, страждають навіть ті, хто сумлінно сплачує комунальні послуги. Подробиці у нашому сюжеті. А чим ви грієтеся? Газом. Ну, а якщо не буде газу? То буде холодно в кімнатах, чим нам гріється? Ми ж замерзнемо. В цій школі-інтернаті для дітей-сиріт, що Молочанську, право на тепло відстояли. Газовиків просто не пустили до труби, яку ті хотіли перекрити. Тому я був дуже здивований, коли 27 листопада до мене підійшло повідомлення з «Запоріжгазу» про те, що з 1 грудня нам буде припинене газопостачання в зв'язку з тим, що немає лімітів по нашому закладу. Постачальник сказав, що він свою роботу виконав і немає підстав, жодних підстав для припинення нам газопостачання. Зараз невеличка шкільна котельна працює, діти з теплом та гарячою водою. Ми свою роботу і свої обов'язки виконали вчасно, так само, як наш постачальник. А де вже ці об'єми, як ця вся процедура, де вона затерялася, я вже не можу відповідати за дії інших людей. А це вже Запоріжжя – одна з найбільших дитячих лікарень України. І хоча опалення тут централізоване, своя газова котельня теж є для господарчих потреб. Проте її хотіли відключити. З тієї ж причини постачальник газу не отримав необхідного ліміту від «Укртрансгазу». Через це довелось терміново шукати нового постачальника.
Инцидент связан с тем, что фирма, поставщик газа, как продукта, ну, не смогла по каким-то причинам, которых мы даже не знаем, да, наверное, и разбираться не будем, не смогла выполнять свои договорные отношения. У компании «Запоріжгаз», яка надає послуги з транспортування блакитного палива, кажуть, самі стали заручниками ситуації. Згідно з інструкціями, вони змушені перекривати газ. Являясь дочерней компанией НАК «Нафтогаз Украины», «Укртрансгаз», подводит потребителей, скорее всего, к тому, чтобы они переходили на других поставщиков. И таким поставщиком, возможно, может стать «Нафтогаз Украины». «Нефтегаз» именно этим и занимается сейчас. Дискредитацией тех поставщиков, которые есть на сегодняшний день на рынке. Наразі поки що школи та лікарні з теплом. Та хто вже завтра може залишитись без опалення, невідомо. Анастасія Крилата, Сергій Бордюже, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область. Децентралізація в дії. Щомісяця в Україні утворюються нові ОТГ. Розбиратися в управлінні на місцях головам нових громад допомагають нардепи. Як нові принципи управління на місцях втілюють у життя? В матеріалі наших кореспондентів. Пані Лідія – кандидат на посаду голови ОТГ в Черкаській області. До новоствореної громади увійде три селища з населенням понад 5 тисяч людей. В районі чимало проблемних інфраструктурних об'єктів. Та жінка вже має план дій. Плануємо на стадіоні зробити комплекс молодіжний, спортивний. І взагалі молоді потрібно багато уваги приділяти. Може, на базі наших існуючих будинків культури можна зробити спортивні секції, що працювали, і ну, такі молодіжні центри, скажімо так. На честь Дня ОТГ до Києва з'їхалося декілька десятків представників місцевих громад, селищних та міських депутатів. Більшість – члени партії «Зелених». З'їзд традиційно скликав нардеп Сергій Рудик. Важко зрозуміти, чим живе сьогодні сільська громада, якщо ти з ними не спілкуєшся. Це спілкування має бути двостороннім. Народний депутат, звичайно, має постійно бувати. Маємо розуміти, що крім питанням економіки, виробництва, яке треба безперечно відновлювати, є ще питання природи, які однозначно не мають бути на другому місці. Поділитися європейським досвідом приїхав фінський депутат від партії «Зелених». Він на останніх тамтешніх президентських виборах посів друге місце. У Фінляндії 50% влади в ОТГ та взагалі на місцях мають «Зелені». Також на майбутніх парламентських виборах ми плануємо увійти в трійку найпопулярніших партій. І це дуже важливо. В Європі роль «Зелених» набагато більша, аніж в Україні, на жаль. Ми постійно співпрацюємо із нашими українськими колегами. Вони активно виступають на міжнародних платформах і завжди презентують всі ваші проблеми. Аби втілити успішний європейський досвід, українські «Зелені» вирішили висунути свого кандидата в президенти – Сергія Рудика. Сам нардеп поки остаточно не підтверджує свою участь у виборах. 29 вересня цього року партія «Зелених України» зробила мені пропозицію стати їхнім кандидатом в президенти України. Я наразі тримаю інтригу і буду її тримати до кінця терміну, перед яким починається висунення кандидатів президентів. В планах партії «Зелених» з візитом у відповідь навесні поїхати до Європи, аби презентувати власну програму відновлення екології в державі. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал «Інтер». Українська делегація соціал-демократичної партії побувала на конгресі партії європейських соціалістів у Лісабоні. Під час заходу соціал-демократи презентували президентську предвиборчу програму та на політраді висунули свого кандидата на пост голови держави. В свою чергу ПЕС підтримала їх кандидатуру нардепа Сергія Капліна. Я вдячний нашим європейським колегам, які підтримали моє висування. Вони раді, що нарешті у Європі бачать єдиного кандидата в президенти від українських, європейських, проєвропейських лівих. Ми будемо співпрацювати і разом добиватися, щоб Україна стала теж соціал-демократичною. Щоб вона була у сім'ї тих країн, цивілізованих, розвинених країн, де захищена проста людина, звичайний пересічний громадянин. У Дніпрі 8-річний хлопчик отримав опіки під час медичної процедури. За 15 хвилин електрофорезу в нього на руці утворилися 3 рани. Медсестра виправдовується, мовляв, і гадки немає, як це могло статися. А каже, що опіки хлопець отримав не в лікарні. У ситуації розбиралась Олена Мендалюк. 8-річний Гліб показує рани на правій руці. Розповідає, 2 дні тому був у стоматологічній поліклініці. Проходив вже 7-й електрофорез. Саме на місці опіків йому прикріпили електрод. Ці ранки, вони боліли.
пекли. Ну, когда я сидел, они немножко пощипывали. А потом меня как током ударило. Ну, я как будто заснул, и меня как будто кто-то разбудил очень сильно. Коли хлопець прийшов додому, батьки помітили у нього на руці глибокі червоні рани. Ми вже тільки вдома побачили глибину при нормальному освітленні. Звісно, прийшли в шок. Як дитинку це все вжигалось, ну, це просто непередаваємо. Процедуру електрофорезу хлопчику проводила медсестра дитячої стоматології Наталія Сердюк. Вона пояснює, електрофорез – це пристрій, який за допомогою постійного електричного струму вводить в організм пацієнта іони лікарських речовин. Отримати від нього опіки неможливо. Через електроди проходить електроенергія силою лише 0,05 мА. Процедура електрофореза проводиться, ложиться як на область зубів, два електродика і правая рука. Я вже працюю 25 років. Такого, моєї практики не вийшло. Не було такого. Мати постраждалого хлопчика нарікає на старе обладнання. Каже, коли до її сина були приєднані електроди, могла статися перенапруга. І дроти, замотані в реалізаційну стрічку, могли спричинити опік. То наших дітей лічать просто на ужасному обладнанні, просто відвратительно. І які б ні були професіонали, врачі, з таким обладнанням вони тільки будуть калічити наших дітей і нас, дорослих. Тому, можливо, буде якась можливість у наших властей профінансувати. Проте керівництво дитячої стоматології категорично відкидає можливість поламки обладнання. Кажуть, воно не нове, однак щороку проходить перевірку. Перевіряється він раз в рік. Всі апарати підлежать стандартизації метрології, державної перевірки. От його перевіряли 5, 11, 18, написали годин. В зв'язку з цим випадком, сьогодні утром відвезли знову, перевірили, написали годин. Тож оновлювати обладнання у поліклініці не планують. Триває службова перевірка, медсестрі оголосили догану і тимчасово відсторонили від роботи. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман проінспектував роботу державної програми «Пакунок малюка». Нагадаю, ініціативу запровадили у вересні. За словами прем'єра, до кінця цього року роздадуть більше 100 тисяч пакунків. Проконтролювати це мають місцеві органи влади. За словами Гройсмана, створення належних умов для збільшення народжуваності – головний пріоритет роботи уряду. Головна ідея полягає в тому, щоб підтримати народжуваність в Україні, тому що я глибоко переконаний в тому, що українців має бути більше, але для цього ми маємо створити належні умови через підтримки материнства і народжуваності. І тому народилась така ініціатива надавати підтримку у вигляді такого пакунку малюка, який з перших годин життя малюка є дуже корисним. І ми будемо розвивати цю ініціативу і далі. І це вже така нова традиція, яку ніхто ніколи не відмінить. У Черкасах поліцейських почали вчити екстреній медицині. Правоохоронці зазвичай першими опиняються на місцях нещасних випадків чи ДТП, і від їхньої підготовки залежить життя потерпілих. Тим паче, що згідно закону, вони мають надавати першу допомогу. Детальніше розкаже Станіслав Кухарчук. Ця жахлива ДТП сталася тиждень тому. Дві фури на шаленій швидкості зіткнулися лоб у лоб. Пасажир та водій однієї з вантажівок загинули на місці. І інший помер вже у кареті швидкої. До місця аварії медики дісталися пізніше поліції і просто не змогли вчасно надати допомогу. Зазвичай у переважній більшості випадків в аваріях люди гинуть через втрату крові. Наразі в кінцівку це не є закон, але дозволяється накладати жгут на впряжці на одну прорізь. Ось так на базі підготовки Черкаського обласного центру екстреної допомоги почали вчити поліцейських азам медицини. Адже саме вони першими прибувають на місця аварій та надзвичайних ситуацій. І від їхніх дій залежить чиє життя. На початковому етапі полісмену треба виявити кровотечу, зупинити її, а вже потім викликати швидку. Нема пульсації. Кровотеча, контролюється кровотеча. Все добре. Час. Непрямий масаж серця і штучне дихання – це найважчі завдання. Коли служив у патрульній поліції, розповідає Олександр, доводилось кілька разів зупиняти кровотечу у потерпілих. Тому з першою вправою впорався без проблем. А от із масажем серця не все так просто, зізнається чоловік. Насправді потребує деяких зусиль, але в принципі з практикою можна всьому навчитись.
Курс до медичної допомоги розрахований на 6 днів. У поліції кажуть, надавати першу допомогу до приїзду медиків вони зобов'язані за законом. Та раніше правоохоронці проходили в основному лише теоретичні курси. Але на такому рівні, як організовані заняття тут, де ми сьогодні знаходимося, це практичні заняття. 10% тільки відводиться на теорію, решта приходять практично. Обучити полісменів не проблема, каже інструктор Олена. Результат до медичної допомоги залежить не тільки від вміння її надати, а й від медичних засобів, якими вона надається. Каже, у стандартному наборі патрульного екіпажу є лише протишокові препарати, бинт та турнікет. Саме краще, якщо у наших хлопців з'являться все ж таки повітроводи, так, і мішки амбу, завдяки яким можна буде проводити ту вентиляцію легень. Він портативний, він складається, він займає мало місця, він легкий, його можна мати з собою. Подібні навчання поліцейські відтепер проходитимуть регулярно. Можливо, згодом в їхніх бортових аптечках буде все необхідне обладнання. Принаймні, медики будуть на цьому наполягати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Загадковий свідок. Американський конгрес напередодні викликав для свідчень екс-главу ФБР Джеймса Коммі, щоб знову розпитати про справу Клінтон, його стосунки із Трампом і звинувачення щодо російського втручання у вибори. Що сказав чиновник і чи виправдалися сподівання тих, хто чекав на сенсації? У всьому розбирався Дмитро Анопченко. Ті слухання постійно переносили, і коли Конгрес нарешті остаточно призначив дату, найбільші світові ЗМІ, що американські, що європейські, вирішили висвітлювати цю подію, робити сюжети або писати статті, бо ніхто не міг передбачити, а чого чекати від Комі, що він скаже. У нескінченних коридорах Палати представників Конгресу репортери чергували вже зранку, сподіваючись перехопити колишнього главу ФБР і на ходу записати хоча б коротенький коментар. Але він прийшов на слухання в супроводі охорони, ігноруючи пресу і мовчки. Розмова з конгресменами тривала 7 годин. Здебільшого щодо рішень, які ухвалював під час виборчої кампанії. Чому він був поблажливий до Клінтон? Які дані були у ФБР про можливе втручання Росії в американські вибори? А які про Трампа і контакти його ото? Розмова відбувалася за зачиненими дверима, жодного кореспондента. Втім, Комі небачена річ подав до суду, вимагаючи право публічності. І конгресмени змушені були відступити. Дозволили оприлюднити повну стенограму засідання. Ну, а по-друге, дозволили колишньому главі ФБР спілкуватися з журналістами, обговорюючи цю розмову в Конгресі. Журналісти на це тільки й чекали у передчутті сенсації. Мовляв, інакше навіщо Комі просив би про публічність, якщо не готовий викласти всю правду. Але скандалу не вийшло. У відповідь на свої питання репортери чули. Я не можу говорити про це, у сенсі хотів би, але не маю права. Чиновник несподівано став виправдовуватися. Мовляв, саме бюро проти того, аби він багато про що говорив. ФБР зі зрозумілих причин не хоче, щоб я говорив про деталі розслідувань, які ще тривають. Преса дивувалася, що сталося, чому людина, яка так домагалася публічності, несподівано стала небагатослівною і уникає різких висловлювань. Домовитися із командою президента він начебто не міг, адже Дональд Трамп вчергове в Твіттері обрушився на Комі. Повна упередженість і корупція на найвищому рівні. Змусьте його відповідати на питання під присягою. У владних коридорах неформально обговорюють інше пояснення. Мовляв, Комі доведеться ще раз прийти в Конгрес, продовжити давати пояснення вже 17 грудня. І розуміючи це, він вирішив приберегти найгучніші звинувачення і почекати сигналів з обох таборів. Йому хочеться згодом повернутися у велику політику і, правильно, сказані або не сказані слова – гарний шанс для цього. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Спалені машини, розбиті вітрини і хмари диму над Парижем. Франція знову у хаосі через протести жовтих жилетів. Хвиля демонстрацій прокотилася не лише Парижем, а й багатьма іншими містами країни. Вийшли на протести також в Бельгії та Нідерландах. Олена Абрамович розкаже більше. Макрона у відставку. У таку вимогу переросли протести проти підвищення цін на пальне у Франції. Попри те, що французький президент чи не вперше пішов на поступки протестувальникам і наклав річний мораторій на додаткові податки на бензин, люди знову вийшли на вулицю.
Тисячі демонстрантів і тисячі поліцейських. Охороняти тріумфальну арку, яку під час протестів минулого тижня пошкодили вандали, вивели бронетехніку, поставили кордон із поліцейських і навіть привели псів. Усі, хто прямував до Єлисейських полів та площі Бастилії, перевіряла поліція. Як результат, сотні затриманих, конфісковані молоти, бейсбольні бити, фаєри. Палили не лише автівки, а й ялинки та фанерні щити, якими напередодні власники магазинів у центрі міста захищали вітрини. Невдоволені французи не лише підвищенням цін на пальне, а й соціальною політикою Макрона. Трудова реформа, яка скоротила кількість держслужбовців і дала більше волі бізнесу, обурила французів, які звикли до гарного соціального захисту. Багато вимог. Для мене це скасування трудової реформи. Якщо люди не можуть платити податки, значить вони у нестабільній ситуації. Ситуація у Франції дуже складна. Люди ледь кінці з кінцями зводять. І до цього довів Макрон та його команда. До протестів приєдналися також працівники громадського транспорту, вчителі, медики. Цими паличками ми хочемо прочистити вуха уряду. Ми розгнівані, але в той же час сумно, що нам доводиться протестувати таким чином, блокувати дороги у холод і дощ. Парламент треба розпустити, а нам повернути краще фінансування. Ми ситі по горло. Є багато речей, які стали останньою краплею. Приєднались до протестів сусідні бельгійці та голландці. Там, хоч і не зросли ціни на пальне, проте люди не задоволені погіршенням рівня життя. У Брюсселі мобілізували близько тисячі поліцейських і ще з самого ранку перекрили цілі квартали поблизу євроінституцій. Тут демонстрації хоч і не такі масштабні за кількістю учасників, проте без погромів обходяться рідко. Минулого тижня жовті жилети розбили дві поліцейські машини у Бельгії. Проте які саме у них вимоги, зрозуміти важко. Приміром, у соцмережах звучить безліч закликів. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 2 мільярди євро на боротьбу з забрудненням повітря. Уряд Німеччини допоможе великим містам модернізувати транспорт і обійти обмеження руху старих дизельних авто. Деталі у Тетяни Логунової. Держава допоможе грошима. Ангела Меркель пообіцяла фінансово підтримати міста, в яких уже діють або невдовзі будуть запроваджені обмеження на рух старих дизельних автомобілів. Суму узгодили на так званому дизельному саміті – зустрічі представників уряду і керівників міст, де рівень забруднення повітря перевищує норму. У нас триває боротьба з забрудненням повітря, на якому виділили 1 мільярд євро. Під час дискусії щодо ухвалення бюджету на наступні роки ми вирішили збільшити цю суму. Фактично до 1 мільярда ми додамо ще один, аби підтримати міста. Ці гроші підуть на модернізацію муніципального транспорту, наприклад, на закупівлю електробусів і технічне переоснащення автомобілів міських служб, які підпадають під дизельну заборону. Наша мета – забезпечити і чисте повітря, і мобільність. Тому ми намагаємося боротися з обмеженнями для дизельних авто і одночасно підтримувати комуни, де рівень забруднення повітря вищий за норму. Таких міст у Німеччині більше 20. Серед них Берлін, Мюнхен, Франкфурт на Майні, Гамбург і Штутгарт. Подумати над тим, як залишитися мобільними, повинні і мільйони пересічних водіїв. У них дві опції – поміняти старий дизель на більш екологічне авто, отримавши заохочувальну премію від виробника, або вкласти гроші в модернізацію програмного забезпечення машини, що дасть змогу знизити шкідливі викиди у повітря. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Що виставляють у музеї огидної їжі? Чому Елвіс Преслі опинився на світлофорах? І як звучить вітер на Марсі? Про це і не тільки у нашому міжнародному огляді. В німецькому місті Фрідберг з'явилися пішохідні світлофори із зображенням силуету Елвіса Преслі. Незвичайні світлофори встановили на площі на честь короля рок-н-рола. Такими експонатами місцева влада вирішила залучити в регіон більше туристів, які цікавляться життям та творчістю легендарного співака. Саме у місті Фрадберг Елвіс Преслі служив в американському військовому гарнізоні з 1958 по 1960 рік. У столиці Саудівської Аравії відбулася виставка рідкісних видів соколів. Впродовж декількох днів відвідувачі могли потрапити у зони, присвячені полюванню, а також пернатим. У Саудівській Аравії соколів використовують у полюванні, а їхня ціна коливається від 100 до десятків тисяч доларів США.
Сири з хробаками та запечена летюча миша. У Лос-Анджелесі відкрили музей огидної їжі. У декількох залах встановили 80 страв, а деякі з них можна навіть скуштувати. Директор музею працював над експонатами більше 4 місяців. Такими огидними стравами він хотів кинути виклик людському сприйняттю смаку, а також підняти питання боротьби із глобальним потеплінням. Вхідний квиток коштує близько $15. Як звучить вітер на Марсі, можна тепер почути на сайті НАСА. Зонд Інсайт записав власні коливання від вітру швидкістю щонайменше 16 кілометрів за годину, а потім прислав їх на Землю. Звуки ще тиждень тому зафіксував сейсмограф, який Інсайт ще не встиг поставити на поверхні червоної планети. Звук можна послухати у двох варіантах – в оригінальному низькочастотному та у підвищеному для зручності. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.